Давай про ще одну таємничу пару. Це Віра Брєжнєва, Костянтин Меладзе. Вони разом чи розлучилися? І де зараз? Я думаю, що вони не разом. Вони не відчувають, що вони разом. Двіка разів ні. Розійшлися таке. А де зараз знаходиться відомий композитор? Можемо глянути? Я думаю, що це зараз. Ні, мені здається, що він поїхав зараз у Росії. Вісьмірка кубків падає. Мені здається, це за кордоном все ж таки. Кудись, десь за кордоном.